Полудень в Україні. Час підсумувати події першої половини дня. З вами Ольга Бондарчук. Добрий день. Минулої доби ситуація в зоні АТО загострилася. Один український військовий загинув, в нього влучив ворожий снайпер, двоє поранені. Загалом зафіксовано 34 обстріли наших позицій. На Донецькому напрямку ворог тричі з гранатометів обстрілював наші укріплення на шахті Бутівка. По південних околицях Авдіївки російські окупанти декілька разів били з мінометів і гранатометів. Наші бійці відкривали вогонь у відповідь. Терористи також влаштували провокацію, щоб звинуватити українських військових. Бандити влаштували підрив інженерних боєприпасів поблизу населеного пункту Стара Михайлівка, щоб у такий спосіб зімітувати обстріл з боку Збройних сил України. Таким чином, за нашою оперативною інформацією, противник намагається дискредитувати українську армію напередодні чергового засідання тристоронньої контактної групи, яка незабаром проходитиме у Мінську. Напередодні наша знімальна група побувала під Красногорівкою. Там російські окупанти обстрілюють позиції українських військових з усіх видів зброї. Інша біда – літня спека, через яку на передовій дедалі частіше виникають пожежі. Далі репортаж моїх колег. Позиції військових під Красногорівкою. Окопи бойовиків можна побачити неозброєним оком. Зараз відносно спокійно, але ця тиша оманлива. Будь-якої миті може початися обстріл, як це було кілька днів тому. Відбувалися обстріли, відбувалися з тяжкого калібру, стріляли по нам. Були з градів, одиночними партизанами стріляли. Хоч же також йшли саушки, 120-й міномет і 82-й міномет. Противники намагалися також підходити. Тобто, в час обстрілу вони попытались зайти. Угу. Був бой. Як? Був бой. От, і вдалося предотвратити. По позиціях прямим наведенням бив танк. Бив і влучав. От що вийшло, два попадання танком. Дякую, всі живі і здорові. Не було у нас ранених, не 200-х на нашій позиції. Ну, от... Бачите, що тут произошло? Я бачу, що Даша, дерев немає. Да, це одне попадання, от пішов туди, вискочило, а от це друге у нас. Це воно у нас цим вибило повністю всі кущі. Військові кажуть, їхній ворог досвідчений і небезпечний. Працюють професіонали. Метрів 300 вони підлазять, відбивають, вони відходять. Це далеко не трактористи, тому що, ну, як би, воно ж видно, коли чоловік там... День 2-3 дня з автоматом, а коли чоловік всю життя воює. Чимало бід додає спека. Останні тижні на Донбасі погода суха і задушлива. Через бойові дії та обстріли часто розгоряються степові пожежі. Вигорають поля, лісосмуги, а то й будинки мирних жителів. Анастасія Старовойт, Руслан Сміщук, Вадим Ривун. Новини, телеканал Інтер. День високомобільних десантних військ Збройних сил сьогодні відзначають в Україні. Наші десантники кілька років разом з іншими військовими і добровольцями виконують бойові завдання на Східному фронті. Вони звільняли від агресорів окуповані міста, тримали Донецький аеропорт і досі боронять наші рубежі під Авдіївкою, при Азов'ї та інших гарячих точках Донбасу. Нині на захисті країни 5 аеромобільних бригад. Напередодні, з нагоди професійного свята, 4 команди сил спеціальних операцій змагалися за Кубок героїв спецназу. Як усе було, бачила Магда Кривов'яз. У 30-градусну спеку на стадіоні стартує турнір. Більше сотні військових приїхали позмагатися за кубок спецназу. Тут спецпризначенці з Хмельницького, Кропивницького, Бердичева та Очакова. Розпочинає змагання з хвилини тиші за загиблими у зоні АТО. Ці змагання проходять вже третій рік поспіль. Організатори навіть не припускали, що це стане традицією. Просто вирішили кілька років тому зробити для хлопців маленький перепочинок. Тоді ще не було командування сил спеціальних операцій. І ми так визвали хлопців з передової, попросили командирів полків і зробили такий турнір. Вирішили, щоб хлопців відізвати десь трошки, і вони тут відпочили. Помагають нам відновитися. Не то, що фізично, а іменно морально просто. От ми приїжджаємо сюди і зустрічаємося з такими ж ребятами, які з нами служать. Ми виконуємо одну і ту ж задачу. І
Ну, как общаться очень хорошо просто. Это спасибо. Тепер спецпризначенці чекають турніру цілий рік. Тренуватися починають за кілька місяців. Сюди і справді їдуть не лише позмагатися. Для багатьох це свого роду тімбілдинг. Надіюсь, що наші товариші після цих змагань більш будемо, так сказати, одне ціле, один колектив і надалі зможемо, так сказати, настигати. А це наймолодший вболівальник Сашко. Він прийшов підтримати свого батька, капітана команди з Хмельницького. Його хлопці беруть участь у турнірі з першого року його заснування. Каже, такі заходи дуже важливі для військових. Не вистачає такої розрядки, такої, ну, якби, позитивних таких емоцій, щоб трошки відійти від тих сірих буднів, які там відбуваються, повсякденної діяльності. Цього року, як і торік, перемогла команда з Кропивницького. Наступний турнір вже буде міжнародним, обіцяють організатори. Магда Краєв'яз, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер», Вінниця. Житомирському журналісту-блогеру оголосили підозру у державній зраді. За інформацією СБУ, він з 2014 року на замовлення кремлівських кураторів писав антиукраїнські статті і поширював їх через інтернет-ресурси. Матеріали містили заклики до розпалювання національної ворожнечі в Україні із дружніми державами. У блогера вдома знайшли переписку з російськими кураторами про підготовку антиукраїнських матеріалів і угоди щодо отримання гонорарів. Тепер вирішують, чи потрапить журналіст за грати на час слідства. Урядова резиденція Міжгір'я була виведена з державної власності незаконно. Київський апеляційний господарський суд, за поданням столичної прокуратури, визнав недійсними відповідні договори 2007 року. Про це у Фейсбуці написав Юрій Луценко. Наступний крок, за словами генпрокурора, судове рішення про відповідальність за цю оборудку Януковича, Ставицького та інших чиновників з оточення президента-втікача. У Дніпрі в ці хвилини суд обирає запобіжний захід третьому підозрюваному у вбивстві бійців АТО під час стрілянини 24 липня. Давида Пабілєра на слухання привезла швидка. У нього поранення стегна. До розгляду справи поки що так і не дійшли. Захист оголосив відведення судді. Адвокати вважають, що підозру Пабілєру вручили з порушеннями. На це суддя не звернув уваги. Захист наполягає, що Давид не має стосунку до жодної зі сторін конфлікту. Мовляв, він став випадковим свідком стрілянини, а потім і постраждалим. Про зміну його статусу у справі вже подали клопотання. Сам же підозрюваний про ці події нічого не пам'ятає. В общем, у меня инфекционное заражение. Это меня все убивает. Не понимаю, где я, что я. Сейчас неадекватен. Сейчас вообще ничего не помню. Через аномальну спеку на Закарпатті на годину скорочують робочий день. Таке розпорядження видав голова обладміністрації Геннадій Москаль. З 2 по 10 серпня у низинних районах області синоптики прогнозують плюс 38. Тому всім підприємствам і установам, які працюють без кондиціонерів, рекомендовано, а державним обов'язково до виконання, зменшити тривалість робочого дня. Щоправда, всі вільні години доведеться відпрацьовувати з 28 серпня до 5 вересня. Мертвої риби на 7,5 мільйонів гривень нарахували житомирські екологи в річці Тетерів. Там тиждень тому масово почала гинути риба. Через аварію на колекторі в річку кілька днів стікали нечистоти з усього міста. Результати аналізів показали, у воді у 16 разів перевищений рівень аміаку, в 6 вміст заліза і в 10 фосфатів. Хто відповідатиме за забруднення річки і хто відшкодує збитки, вирішить суд. На сьогодні аварію на столичному колекторі комунальники ліквідували. Азотоамонійним фосфати, які використовують як миючі засоби, пральні порошки і все інше. Ну і це, зрозуміло, підтверджує факт наявності фекалій в стоках. 7 мільйонів 227 тисяч 787 гривень. Це враховуючи і втрачене потомство. Ми будемо готувати матеріали, скажімо, прокуратуру, правоохоронні органи з приводу зазначу. 40 кілограмів бурштину на мільйон гривень вилучили співробітники СБУ на Волині. Контрабандисти збиралися переправити його до країн ЄС. На їхніх складах знайшли також незареєстровану зброю, прилад нічного бачення, 20 тисяч доларів і 4 тисячі євро.
У Чорному морі українські прикордонники затримали судно, яке попри заборону ходило до окупованого Криму. Теплохід «Сен-Порфіріус», який курсував під прапором Белізу, зупинила морська охорона біля дельти Дунаю під час переходу від Румунії до Греції. За даними Держприкордонслужби, це судно заходило у кримські порти в 14-15 роках, щоправда, під іншою назвою. Після судового розгляду теплохід найімовірніше передадуть у власність України. Прокуратура Німеччини почала розслідування щодо колишнього депутата Бундестагу Йорга Тауса. Політик був одним із організаторів групової поїздки до окупованого Криму. Запит до прокуратури ще в лютому надіслало Міністерство економіки Німеччини. Причина – порушення санкцій ЄС. Таус усі обвинувачення відкидає, мовляв, поїздка до півострова, яку організувала його компанія, не була комерційною, а отже під санкції не підпадає. Євробачення змінює правила. Відтепер у відборі заборонено брати участь виконавцям, в'їзд яких обмежено в країну-господарку конкурсу. Відповідне рішення ухвалили через інциденти з російською співачкою Юлією Самойловою, яка відвідувала окупований Крим, через що Україна відмовила їй у в'їзді. Також до складу журі не можуть входити особи, пов'язані з учасниками конкурсу. І ще одна зміна. В разі порушення часових термінів Європейський мовний союз може передати право організації конкурсу іншому місцевому мовнику. Допомагати легко, впевнена героїня нашого наступного сюжету. Марія Артеменко – волонтер, опікується низкою дитячих будинків на Київщині. Вихідними і в перервах між роботою дівчина разом із друзями втілює дитячі мрії і допомагає їм визначитися із майбутньою професією. Вони повбиралися в яскраві дощовики, щоб захиститися від фарби, яка летить звідусюди. Сьогодні ці діти – художники-абстракціоністи, намагаються зобразити картини американця Джексона Поллока. Був художник, він намалював типу, таку картину і заробив 140 мільйонів. Ми це стараємося малювати, малювати такі картини. Це дитячий будинок сімейного типу родини Міщенків. Ще 10 років тому подружжя почало втілювати в реальність свою мрію про велику сім'ю. І з кожним усиновленням вони буквально рятували цих діток від злиденного життя та навіть смерті. Так, 9 років тому від загибелі врятували маленького Сашка. Знайшли в каналізаційному люці теплотраси. От, він був маленький, йому було, як, до нас він попав, йому було 4 місяці. А до цього він 2 місяці був в лікарні. Ну, тобто його знайшли люди. Ну, нічого, слава Богу, такий мужик уже. У цій родині 13 дітей і вже 2 онуків. Вони ростуть на очах не лише батьків, але й волонтерів, які за роки стали майже членами сім'ї. Цим дітям не потрібна жалість, а потрібні навички, знання, досвід. Марічка – головний натхненник доброчинців. До діток щомісяця возить друзів та знайомих, які навчають малечу нового. Брати до рук пензля, грати на барабанах – не лише розвага для діток, але й пошук себе, кажуть волонтери. У мене є можливість поділитися тим, що я знаю. Я від цього кайфую. Це ж діти. І прививаючи їм музичну культуру, виходить, що ми взрощуємо музичну культуру у нас. Під їхньою опікою сотні дітей із 6 дитячих будинків. І часто навчати малечу доводиться елементарних речей. В дитячих будинках дуже часто діти не мають доступу до харчового блоку. Ну, тобто їм до 18 років видають їжу через віконечко, як в школі. І відповідно, коли дитина 18 років бачить, як розбивають яйце, воно падає на сковорідку і починає скверчати, для них це шок, непорозуміння. Якщо ви навчите дітей робити бутерброд або готувати якусь їжу, або зашивати, наприклад, речі, це буде великою перемогою. Марічка мріє зробити добрі справи модними. І впевнена, допомагати може кожен. Адже для цього не потрібні ані особливі навички, ані спеціальна освіта. Ольга Сас, Василь Мановщиков, новини телеканал Інтер. Театр під вікнами. Жителька Кропивницького організувала у власному дворі вуличний дитячий театр «Кропики», щоб сусідські діти не байдикували, а з користю і творчо проводили літній час. Імпровізованому театру вже рік, в репертуарі 5 вистав, покази влаштовують не лише у своєму дворі, а й навіть гастролюють на сусідній вулиці. На один зі спектаклів завітали наші кореспонденти. Імпровізована сцена, куліси, костюми – все справа рук цієї тендітної жінки. Олена Янчук, товарознавець за фахом, мешкає ось у цьому дворі. Рік тому організувала тут вуличний дитячий театр. Згадує, вийшло це випадково. Діти гралися на вулиці, як завжди вони там вешталися, кричали, голосували.
Я вийшла, зробила їм зауваження, а потім і сказала, чимось займіться, давайте поставимо каску. Це було так сказано, я сказала, у п'ятницю у нас буде репетиція, приходьте. І я була дуже здивована, коли у п'ятницю, у 17-ту годину, вони прийшли. Їх було 15 діточок, віком від 6 років 5 там до 14-15 років. Два десятки дітей постійно крутяться біля Олени. Кажуть, мріють про акторське майбутнє. 11-річна Іринка репетицій не пропускає. Мені дуже було цікаво, і це розвиває пам'ять, коли ти вчиш віршики. Ну, і мені це сподобалося, і я захотіла дуже в цей театр. Я вже стала не соромитися. У мене розвивається пам'ять, мовлення у мене розвивається. І я захотіла дуже потрапити до театру, стати акторкою. 10-річний Власій зараз гостює у бабусі. Теж із задоволенням долучився до репетиції. Ми всі дружні, у нас є колектив і незвичайна атмосфера. І це мені подобається. Тут можна потанцювати, вжитися в роль, і це цікаво. У репертуарі Кропиків уже 5 вистав. Серед них «Попелюшка» та «Рібка» – всі в акторській інтерпретації. Репетиції щотижня, а щомісяця мешканці двору збираються на перегляд спектаклів. Олена каже, її аматорський театр тримається на ентузіазмі маленьких акторів. Ініціатива затребувана дітьми, затребувана суспільством, мамами, бабусями. Тому що, по-перше, це безкоштовне. По-друге, це зразу в тебе дворі, зразу в тебе на вулиці. Не треба нікуди водити дитину. Зразу і матусі підключаються, самі шиють костюми. Після кожної вистави глядачі, а це переважно мами та бабусі, частують дітей солодощами. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Щонайменше 50 людей загинуло під час атаки на мечеть в Афганістані. І ще десятки поранені. Трагедія сталася під час вечірньої молитви у місті Герат, заселеному переважно шиїтами. У мечеті було близько 300 людей. Двоє нападників спочатку відкрили вогонь по вірянах, потім підірвали вибухівку. Обидва загинули. Відповідальність за атаку поки що ніхто на себе не взяв. Це вже другий напад за останні 2 дні. Понеділок біля іракського посольства у столиці Афганістану Кабулі щинилася стрілянина. Відповідальність за атаку взяла на себе Ісламська держава. Збройний напад у Московському окружному суді. 3 вбитих, 5 поранених. Напередодні там розглядали справу одного зі злочинних угруповань. Бандити грабували водіїв на трасах у Калузькій і Московській областях. Та підсудні запланували втечу просто під час засідання. Напали та роззброїли конвой. У стрілянині загинули 3 членів банди, поранені 2 приставів і 2 нападників. Верховний суд Венесуели постановив, що санкції, запроваджені Сполученими Штатами проти президента країни Ніколаса Мадуро, незаконні. Голова суду назвав економічні обмеження замахом на демократію Венесуели. Напередодні Вашингтон заморозив активи Мадуро у США. Американський уряд визнав главу Венесуели диктатором. Відтепер американським компаніям заборонено вести бізнес з фірмами, пов'язаними з Мадуро. Польові кухні на кордоні з Венесуелою облаштувала влада Колумбії. Крім харчів, біженці зможуть отримати там необхідну медичну допомогу. Загалом за час політичної та економічної кризи 26 тисяч венесуельців емігрували до сусідньої Колумбії. Тікали через нестачу харчів, ліків і високий рівень злочинності. У Каракасі не припиняються протести. Люди вимагають від президента Ніколаса Мадуро піти у відставку. У сутичках з нацгвардійцями загинули понад 90 людей, 1500 заарештовані. У Сполучених Штатах затопило Майамі. Кілька діб лили тропічні зливи, міські вулиці перетворилися на ріки. Влада попередила про загрозу повеней. Дренажна система міста перевантажена, рівень води лише зростає. Її відкачують насосами. Містяни ходять вулицями босоніж. Деякі з автомобілів пересіли на каяки. Від машин зараз користі жодної. Дороги затоплені, припарковані автівки теж по вікна у воді.
Майстерність пілотування продемонстрував капітан екіпажу сингапурських авіаліній. Пілоту вдалося посадити пасажирський літак під час шквального вітру. В аеропорту Мельбурна пориви сягали 100 кілометрів на годину. Борт хитало з боку в бік, проте командир успішно приземлив лайнер, навіть ніхто не постраждав. Через несприятливу погоду рейси у Мельбурні затримали. У самому місті шквальний вітер повалив дерева та обірвав лінії електропередач. 800 будинків залишилися без електрики. В Естонії завершилося випробування дрона-офіціанта. Безпілотник допомагатиме відпочивальникам на пляжі втамувати спрагу, розноситиме напої. Більше про новинку – наші кореспонденти. Новинку тестували 2 тижні, врешті-решт випробування визнали успішними. Винахідник Міхел Ілп – єдиний, хто знає про дрона-офіціанта геть усе. Він розносить келихи чи пляшки з напоями на пляжі. Повністю автономно та гарантовано безпечно. Такого у сфері послуг ще точно не було. На пляжі можна замовити будь-які напої. Дрон доправить їх з містечка Вільянді, що неподалік. Приміром, пляшку води можна попросити у цих дівчат, вони допоможуть оформити замовлення. Є інший варіант – дистанційний запит за допомогою спеціальної програми на смартфоні. Заради безпеки ми хотіли, щоб дрон і клієнт не перетиналися, тому й розробили продукт з назвою «Розумне гніздо». Безпілотник транспортує та залишає пляшку в боксі, а людина, яка її замовила, підходить і забирає свій товар. Спеціальні бокси для пляшок планують розмістити вздовж усього пляжу. Смартфон попередить, коли можна забирати замовлення. Ми розробили спеціальну систему приземлення. Спочатку безпілотник летить за допомогою GPS-сигналу, але безпосередньо перед посадкою використовує нашу систему цільового зниження. Програма дозволяє максимально точно відвантажити предмет до боксу. Роль людини в цьому ланцюзі мінімальна. Розробники кажуть, саме тому їхній винахід істотно знизить витрати на доставку. У сфері доставки найдорожча остання миля. Це означає, коли листоноша несе вам листа, саме ця частина транспортування найдорожча. Приміром, коли робота людини коштує долар, то робота дрона – лише 20 центів. Коли новинка надійде у широкий ужиток, ще невідомо. У Європарламенті тривають обговорення закону, який регулював би застосування та використання безпілотників. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Велику партію слонової кістки затримали малайзійські митники. В аеропорту Куала-Лумпур перехопили заборонений вантаж загальною вартістю $1 мільйон. Контрабандисти транспортували 23 бивні вагою 76 кілограмів. Вантаж мав прямувати до Абу-Дабі. Нині Малайзія – головний транзитний пункт для контрабанди товарів з дикої природи. Минулого місяця у Гонконгу затримали рекордну партію слонової кістки – понад 7 тонн. Тоді вантаж теж перевозили саме з Малайзії. Це була найбільша партія, яку вдалося перехопити митникам за останні 30 років. У Бельгії випадково знайшли архітектурну пам'ятку. Під час будівництва трамвайної лінії у місті Антверпен робітники натрапили на міські ворота 16 століття. Туди терміново викликали археологів, а зведення колії тимчасово припинили. Вчені припускають, що це так звані червоні ворота. Мури заввишки 6 метрів, зведені з червоної цегли, мали не лише оборонне призначення. Стіни утворювали штучний басейн. Всередині була чиста прісна вода, її постачали для бруварень Антверпена. Незвичний сервіс для заклопотаних жителів Нью-Йорка. Поет Алан Андре пише вірші на замовлення жителів мегаполіса. Офіс митця – просто небо. На одній з вулиць чоловік поставив стілець, стіл і друкарську машинку. Там і занотовує поезію. Андре пише вірші вже понад 10 років. Проте лише тепер захоплення стало бізнес-проектом. За 3 години роботи щодня Андре встигає написати до 20 творів. Пропонує сонети, оди, навіть японські хайку – рядкові неримовані вірші. Скільки коштують його послуги, Андре не каже. Все дуже індивідуально і залежить від натхнення. Я бажаю вам натхненної середи. Дякую за увагу і до зустрічі завтра.